Параграф 9. Відмінні риси будови рослинної і тваринної клітин. З сьомого параграфа ви вже знаєте, що прості органічні речовини це сировина, з якої будуються складні органічні речовини. Але звідки з'являються в клітині прості органічні речовини? Саме в способі отримання простих органічних речовин полягає головна відмінність рослин від тварин. Рослини самі утворюють прості органічні речовини з неорганічних у процесі фотосинтезу. Фотосинтез це процес утворення простих органічних речовин з вуглекислого газу та води за допомогою енергії світла. При фотосинтезі за допомогою світла, з вуглекислого газу та води утворюються прості органічні речовини. Як правило, це глюкоза. Фотосинтез здійснюється в особливих органелах хлоропластах. Тварини не здатні утворювати прості органічні речовини з неорганічних. Тваринні клітини поглинають вже готові органічні речовини. Прості органічні сполуки поглинаються за допомогою клітинної мембрани і одразу можуть бути використані клітиною для побудови потрібних складних органічних речовин. Чимало тваринних клітин здатні поглинати також складні органічні сполуки. В цьому випадку складна речовина спочатку розкладається на прості органічні речовини. Цей процес відбувається в клітині і тому називається внутрішньоклітинним травленням. Далі прості речовини використовуються як сировина для синтезу інших складних органічних сполук, які в даний момент потрібні клітині. Внутрішньоклітинне травлення у тваринних клітинах відбувається в лізосомах. Саме спосіб живлення визначає основні відмінності у будові рослинної та тваринної клітин. Рослина клітина, на відміну від тваринної, має хролопласти. Клітину оболонку, велику вакуолю з клітинним соком. Тваринна клітина, на відміну від рослини, має органели, в яких здійснюється внутрішньоклітинне травлення лізосоми. Хлоропласти – одні з найбільших органел. Рослинної клітини вони добре помітні в оптичний мікроскоп. Хлоропласти містять речовину, яка вловлює світло хлорофіл. Хлорофіл завжди забарвлений у зелений колір, саме тому рослини зелені. При фотосинтезі в хлоропластах надходять вуглекислий газ і вода. В цей за час хлорофіл уловлює сонячне світло та перетворює його в хімічну енергію, завдяки якій з вуглекислого газу та води утворюється глюкоза. При цьому вивільняється кисень. Глюкоза, яка утворилась під час фотосинтезу, може бути використана для утворення складних вуглеводів, наприклад, запасна речовина, крахмаль. Перетворення на інші прості органічні речовини, з яких згодом утворюються білки, жири, ДНК тощо. Виробництво необхідної клітині енергії у мітохондріях. Кисень, що утворюється при фотосинтезі, Є відходом виробництва. Для клітини він небезпечний, адже може спалити чимало потрібних речовин, пошкодити чимало клітинних структур та органел. Тому більша частина кисню, за винятком того, що споживається мітохондріями, виводиться за межі клітини і потрапляє у повітря. Саме завдяки кисню, що утворився у процесі фотосинтезу, наша планета має. Кисневу атмосферу. Цікаво знати, у рослинній клетині під час фотосинтезу утворюється так багато кисню, що існує загроза пошкодження ним самого хлоропласта. Проте цього не відбувається, бо в хлоропласті кисень зв'язують особливі захисні речовини антиоксиданти – Антиоксиданти рослинного походження часто додають до різних продуктів харчування. Вони захищають клітини людини від ушкодження киснем. Клітинна оболонка це структура, яка додає рослинній клітині міцності. Клітинна оболонка знаходиться ззовні від клітинної мембрани. Вона у 20-ті. У 20... До тисячі разів товща за клітинну мембрану і тому добре помітна в оптичний мікроскоп. Каркас клітинної оболонки утворює складний вуглевод целюлоза. Клітинна оболонка не пропускає до клітинної мембрани великі молекули, зокрема складні органічні речовини, натомість вона проникна для води та розчинених у ній солей, вуглекислого газу та кисню. Клітинна оболонка не лише додає міцності, а й разом з вакуолою надає рослинній клітині пружності. Вакуоля одна з найбільших органел. Рослинної клітини, яка добре помітна в оптичний мікроскоп, вона відмежована від рідиниці та мембраною. Основна речовина, яку містить вакуоля, це вода. Рослинна клітина постійно поглинає її з навколишнього середовища і накопичує у вакуолі. Вода поступова. Розтягує вакуолю, стінки вакуолі тиснуть на цитоплазму, яка у свою чергу тисне на клітинну мембрану. Від цього тиску клітинна мембрана не розривається лише тому, що над нею є міцна клітинна оболонка, як наслідок клітина набуває пружності. Якщо запас води у вакуолі зменшується, наприклад, при посухах клітини втрачають пружність. Одним з прояв цього є в'янення рослин. Крім води, у вакуолі запасаються прості цукри та органічні кислоти, лимонна, яблучна щавельна. Саме завдяки клітинному соку, вакуоли, фрукти та овочі мають кисло солодкий смак. Вакуоля також частково виконує функції складу та клітинного смітника. Тобто вона накопичує деякі речовини, які будуть використані пізніше та шкідливі продукти життєдіяльності клітини. Лізосоми це органели, в яких у тваринній клітині відбувається внутрішнє клітинне травлення. Вони мають вигляд дрібних пухирців, які містять клітинний травний сік і відмежовані від цитоплазми мембраною. В оптичний мікроскоп вони зазвичай непомітні. У лізосомок складні органічні речовини, які погли... поглинула тваринна клітина, розкладаються на прості органічні сполуки. Лізосоми також є цехом з утилізації вторинної сировини. В них частини органел, що вийшли з ладу і потребують заміни, розкладаються на прості органічні речовини, які клітина використовує повторно. Висновки. Клітини рослини на відміну від тваринних клітин мають хлоропласти клітинну оболонку в акуолі, а тваринні клітини лізосоми. Відмінності у будові рослинної та тваринної клітин зумовлені різними способами живлення. Для допитливих Відповіді на деякі запитання школярів: чи існують рослини, що живляться сонячними променями чи повітрям. Майже всі рослини, за винятком деяких рослин паразитів, живляться вуглекислим газом з повітря, водою та енергією сонячних променів. Живити стільки сонячними променями або тільки повітрям рослини не можуть. З чого рослини виробляють кисень? Кисень молекули, якого складається з двох атомів оксигену, виділяється рослинами як один із продуктів фотосинтезу до хлоропласту, де відбувається фотосинтез. Оксиген находить. Находить у зв'язаному стані у складі молекули води. У ході проміжних реакцій, фотосинтезу, під дією світла, хлорофілу та деяких інших речовин оксиген вивільнюється і виводиться з клітини у складі кисню. Таким чином, вихідним джерелом кисню є вода. Які поживні речовини рослини отримують від сонячних променів? Поживних речовин. Речовин від сонячних променів рослини не отримують. Сонячні промені це джерело енергії. Світло лише активує молекули хлорофілу, яка у свою чергу починає перетворювати вуглекислий газ і воду на молекулу глюкози. Якщо уявити собі хлорофіл молотком, воду і вуглекислий газ гвістками та дошками, а кінцевий продукт, Дерев'яним ящиком, глюкозою, то сонячний промінь це така рука, яка проводить молоток у рух. Зрозуміло, що при цьому ніяких речовин ящик від рук не отримує. Чи правда, що рослини очищують повітря? Залежно від того, щоб вважати повітряним брудом, якщо вуглекислий газ. То це правда, адже саме його рослини поглинають у процесі фотосинтезу, проте від інших речовин, що забруднюють повітря сірчаного, та чадного газів, мікроскопічних часток сажі, тощо рослини повітря не очищують і так само ушкоджуються ними, як і решта організмів.